Во вторник, 15 января, в городской больнице прошло расширенное выездное заседание по вопросу будущего славуческой медицины. Говорили о срочном ремонте крыши, перепланировке, о сохранении родильного дома, закупке нового оборудования, ревизии теплопункта, обеспечении МСЧ теплом и многом другом. Нарада ще раз підтвердила, що пріоритет медицина – абсолютно правильний пріоритет. Для Славутича ми бачимо, в якому стані наша будівля, відділення, хоча потенційно ця будівля дуже шикарна. Дуже шикарна, класна будівля, класна база, на якій можна створювати сучасну медицину в Славутичі. І підсумки наради саме в цьому. Ми визначили пріоритети, з чого ми починаємо, куди рухаємось, які відділення повинні бути, де вони розміщуються, де зручніше зробити, щоб людям було доступніше, які відділення, на якому поверсі. Обговорили питання харчування. Сьогодні людей харчують на 6 гривень в день. Трьохразове харчування – це нереально. Це нереально. Ми трошки навіть пожартували, що це чай навіть без цукру. Тому обговорили цю частинку, будемо додавати обов'язково ресурсу, будемо давати можливість людям харчуватись, додатково сплачуючи свої кошти більш якісніше, але і обов'язково забезпечувати мінімум той, який потрібний людині раціон на день. Потребує додаткового обладнання наша лікарня. Зрозуміло, що з цим будемо працювати і з Міністерством охорони здоров'я. Сподіваюся, що і народний депутат допоможе, бо така домовленість була. Обновлюємо обладнання, шукаємо можливості залучення і грантових ресурсів. Але починаємо, як завжди, з покрівлі. Починаємо з покрівлі, починаємо з зовнішнього контуру будівлі, закриваємо його, робимо енергоефективним цю лікарню і далі рухаємось. Безперечно, у нас з'являються вільні приміщення, вільні будівлі на території медичного містечка. Шукати треба інвесторів. Шукати треба інвесторів. Славутич сьогодні привабливий для інвесторів і для інвесторів в галузі медицини також. Тому що комфортне проживання, висока якість життя, класна екологія і цільове призначення будівель, воно вже сьогодні з медичним напрямком. Обговорювали питання відкриття паліативного відділення. Сьогодні запит в Україні на цей напрямок безперечний. І ми практично готові до цього. Невеликі вкладення треба в ті приміщення, які ми сьогодні обходили, дивились, оглядали. І ми можемо це відділення відкривати. Зрозуміло, що воно повинно бути самоокупним або за рахунок часткового бюджетного фінансування державного, або за рахунок родичів, які готові створити комфортні умови для своїх близьких. Подробний репортаж смотрите в середу, 16 января, і в суботу, 19 января.